Військові мали право збити російські Су-24, які підлетіли небезпечно близько до американського есмінця, так сказав державний секретар США Джон Керрі. Інцидент він обговорить на найближчій зустрічі із російським колегою Сергієм Лавровим. Керрі сподівається, що в майбутньому таке не повториться. Два дні тому Пентагон оприлюднив відео, на якому два бомбардувальники пролітають на малій висоті неподалік американського есмінця «Дональд Кук». Вашингтон називає ці маневри небезпечними та провокаційними. У Москві, кажуть, правил не порушували.